друзі! Творчі колективи міського центру культури і мистецтв вітають гостей та глядачів міського фестивалю народної творчості «Зорицвіт-2018» і бажають усім гарного весняного настрою. Відкрив фестивальну програму зразковий ансамбль спортивного бального танцю «Мрія», керівник Іван Козлов. А зараз я ознайомлю конкурсантів з шановними членами журі фестивалю «Зорицвіт». Драган Олена Володимирівна, завідувач відділу обласного методичного центру культури і мистецтва. Райлян Олена Борисівна, провідний методист обласного методичного центру культури і мистецтва. Неверова Лариса Степанівна, заслужений працівник культури України, директор Запорізького муніципального театру танцю. Чернєва Олена Дмитрівна, заслужений працівник культури України, президент Всеукраїнського фестивалю дитячої творчості «Топ-топ». Троян Леонід Іванович, заслужений працівник культури України, керівник народного хору «Вербиченька». Творчі колективи Центру культури і мистецтв продовжують фестивальну програму, і на сцені зразковий ансамбль естрадно-спортивного танцю «Скарлет», керівник Олена Непочатих. Український калейдоскоп. Зустрічаємо!